Місто, якого уже нема. Так називається нове краєзнавче видання авторства Володимира Поліщука, Сергія Невісьолова та Валентини Сімічової. Незвична презентація відбулася у бібліотеці Дмитра Чижевського. Книга – це своєрідна екскурсія ознайомлення з архітектурними перлинами нашого міста. Ба більше, біля світлин з минувшини автори розмістили свіжі фото споруд героїв. Відтак читач може порівняти і з'ясувати, як змінилася пам'ятка із плином часу. А під час презентації книги про архітектурні об'єкти, яких вже нема, розповідали не автори, а сучасники будівель, які їх бачили на власні очі чи навіть і мешкали у них. Наприклад, Катерина Лісняк 17 років проживала у будинку Заславського, що раніше знаходився на набережні поблизу пам'ятного знаку чорнобильця. До наших днів приміщення не збереглося, його знищили за часів радянщини. Взагалі він був у вигляді букви «П». І ось ніжками він саме виходив на річку Інгул. Але ось ця територія, яка поєднувала ці дві ножки букви «П», були з'єднані двоповерховою добудовою. В цій частині були просто за радянських часів у людей були сараї. А до революційних часів, я думаю, там були склади, де зберігали різні товари. Старі фотографії автори брали із власних архівів. Ще частину додав міський колекціонер Юрій Тютюшкін. До видання увійшли світлини з початку ХХ століття. Втім, і сучасні фотографії теж було нелегко зібрати. По фотографіям новим, то мені приходилось виходити там в 4 часа утра, в 5 часов утра, в залежності від об'єкта, освіщеності його і так далі. В будні дні, ви самі бачите, зняти якийсь дім – це неможливо, тому що везде стоять автомобілі. От, тому це в основному воскресіння і утренні часи. Ідея проєкту з'явилася 2-3 роки тому, розповідають автори. Загалом у книзі розповідають про близько 40 об'єктів. Деякі з них не дожили до нашого часу, якісь напівзруйновані, а також так звані архітектурні пам'ятки, що експлуатуються і сьогодні. Хоча у багатьох цільове призначення кардинально змінилося. Ми вирішили зібрати фотографії будинків нашого міста, історичні за різні періоди, і показати ці місця зниклих будинків, будинки, яких вже немає, що на цьому місці сьогодні, або ж взагалі нічого немає, або щось побудовано. Тобто це історичний погляд на одне те ж саме місто за різні роки.